Бажаю здоров'я, дорогі українці. У сьогоднішньому зверненні я хочу відповісти українським лікарям, які звертаються до мене особисто у соціальних мережах. Перш за все я хочу сказати: все бачу, чую, намагаюся максимально швидко вирішувати ваші проблеми. Тепер про конкретні кроки, які робляться спільно з очільником МОЗ та головним санітарним лікарем. Перше. Звернення лікарів з міста Монастириська, що на Тернопільщині, були проведені перемовини із департаментом охорони здоров'я. Склад медичного персоналу повністю укомплектований і продовжує працювати, за що їм велика подяка. Станом на зараз в лікарні є чотири апарати ШВЛ. Місцеве управління закупить ще відповідний тендер, розміщено на прозоро. Працівники забезпечені костюмами та респіраторами на найближчі дні, іде робота над повним забезпеченням їх усім необхідним. Вирішується питання достатнього забезпечення і інших лікарень регіону, зокрема, Козівського району. З цією метою сьогодні на Тернопільщину відправився головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Окремо зазначу, що наступні вантажі з Китаю будуть в першу чергу направлені у Тернопільську та Чернівецьку області, де ситуація найскладніша. Далі, медики міста Дубно звернули увагу на те, що лікарі швидкої допомоги не забезпечені засобами індивідуального захисту. З Києва нами було відправлено одну тисячу захисних костюмів та шість. Тисяч масок саме для медичних працівників. Але до Срівненщини, розподіляючи засоби серед медичних закладів регіону, на жаль, помилився і нічого не передав екстреній медичній допомозі. Вчора питання вирішено: передано захисні костюми, і наразі лікарі швидкої допомоги забезпечені масками. Мною поставлено завдання здійснювати жорсткий контроль за тим, як розподіляються медичні засоби та обладнання у всіх регіонах. До контролю будуть залучені співробітники Служби безпеки України. Все, що ми отримуємо, ми все віддаємо в області притримувати, розподіляти серед родичів чи друзів, або ще гірше перепродавати медичні засоби, ми не дамо нікому. Також співробітники Служби безпеки України мають допомогти і у вирішенні іншої проблеми. На жаль, не всі керівники медичних закладів подають достовірну інформацію щодо забезпечення та прикрашають ситуацію. Це призводить до того, що Київ бачить від регіонів одні цифри, а реальна ситуація на місці гірша. Вирішення цього питання на особистому контролі головного санітарного лікаря України. Те саме стосується і звернення лікарів Одеського обласного медичного центру. До вирішення їх питань залучено обласна державна адміністрація та департамент охорони здоров'я. Раніше цей медичний заклад не був визначений як госпітальна база для лікування пацієнтів із коронавірусом. Розширюючи список було прийнято рішення додати цей заклад. Але зараз на його базі не відбувається прийом пацієнтів. Із підозрою на covid 19 та лікування хворих, ми розуміємо усі наявні там проблеми. Туди вже доставлено респіратори та захисні костюми, а склад медичних працівників буде посилено. Вчора в лікарні була група епідеміологів, яка провела детальний та необхідний інструктаж, в тому числі щодо перепрофілювання інших відділень закладу. Також вчора новим міністром запроваджено єдиний протокол лікування хворих на коронавірус. Окрім цього, у Запоріжжі робітники екстреної медичної допомоги справедливо поскаржились на те, що їх не включили до списку медичних працівників, які отримують грошову надбавку за протидію коронавірусу. Це виправлено. Вчора МОЗ видав відповідний наказ. Також хочу сказати, що наші лікарі регулярно контактують з медиками міста Ухань. Вони постійно отримують важливу інформацію та передовий досвід китайських колег у протидії коронавірусу. А завтра, у рамках двосторонньої взаємної допомоги, до Італії вирушить Українська медична група. Вони допоможуть італійським лікарям у боротьбі з пандемією у цей найскладніший для них період. І Вже за два тижні наша група повернеться в Україну з дуже цінним досвідом та знаннями: це протидія коронавірусу у піковий період, швидке розгортання нових місць для обсервацій та мобільних госпіталів. Підсумовуючи, слід визнати, що сьогодні, на превеликий жаль, ми пожинаємо плоди знущання над українською медичною системою усі попередні роки, і тому щоденно і цілодобово. Ми працюємо, щоб у наших медиків були усі необхідні засоби та обладнання. Ми обов'язково все подолаємо. І в першу чергу саме завдяки вам, нашим лікарям, завдяки вашій мужності та витримці. І за все це я вкотре кажу вам дякую. Будьте здорові, дорогі українці! Бажаю вам всім 36,6. Бережімо себе. Збережемо Україну.